Тоді вечірно з вами Анна Романенко та щотижневий підсумок новин. Сьогодні ви почуєте про результати експертизи по восьмій черкаській школі, в якій відбулося отруєння дітей. Дізнаєтеся, скільки школярі постраждало від падіння дерева у Черкасах, та які зміни очікують на отримувачів житлових субсидій. Причина отруєння 54 дітей та чотирьох дорослих під час шкільної лінійки у Черкасах 8 травня досі невідома. Однак дітей вже виписали з лікарні додому. Черкаський обласний лабораторний центр Міністерства охорони здоров'я здійснив забір води, ґрунту та повітря у день інциденту. Лабораторний аналіз не показав жодного критичного рівня сполук, які могли таким чином вплинути на організм дітей. У той же час у МОЗ запевняють, що невідома речовина не мала шкідливих впливу на здоров'я дітей її розпилення відбулося локально і постраждалих за межами школи немає. У Черкасах таки відкликали чотирьох депутатів. Черкаська міська виборча комісія Черкаської області офіційно повідомила про відкликання чотирьох депутатів. А саме Альони Цигвінцевої і Тетяни Чорнобіль від партії вільних демократів, Віталія Косяка від радикальної партії Олега Ляшка та Максима Скорика від всеукраїнського об'єднання Черкащани. Однак на позачергову сесію, що скликалася 17 травня, ці депутати прийшли і голосували за питання порядку денного, зокрема й за внесення змін до бюджету міста на цей рік, відмовилися брати у голосуванні участь дві фракції блоку Петра Порошенка та партії вільних демократів, а також депутатська група громадянська позиція, заявивши, що ця сесія незаконна, а її рішення будуть оскаржені в суді. Тепер власникам елітних будинків та автівок буде важче отримати субсидію, оскільки з 1 травня 2018 року почала діяти нова програма житлових субсидій. Вона, на думку уряду, має врахувати ті зловживання, які були зафіксовані отримувачами субсидії раніше. Тепер декларувати доходи потрібно всіх членів сім'ї, чоловіка, дружини та неповнолітніх дітей, навіть якщо вони проживають за іншими адресами. Переважній більшості громадян субсидії будуть перераховані в автоматичні. Чому режимі тільки якщо вони протягом року не купували предмети розкоші? У той же час мінсоцполітики визначили категорії громадян, яким таки доведеться звернутися до органів соціального захисту для перепризначення субсидій. У той же час забути про субсидію можуть власники квартир, площа яких перевищує 120 квадратних метрів, та будинків, площа яких перевищує 200 квадратних метрів. Однак це не стосується будинків сімейного типу та прийомних сімей. Четверо дітей у Черкасах опинилися у лікарні через падіння дерева. 32-класники в однієї зі шкіл міста разом із вчителями йшли з екскурсії. Прикрий інцидент стався по вулиці Лесі Українки, коли на чотирьох дітей впало дерево, яке було в аварійному стані. Дітей відразу госпіталізували до дитячої обласної лікарні. На жаль, у одної дитини діагностували перелом гомілки. У трьох інших забої та закриті черепно-мозкові травми. На Шполянщині чоловіка розчавив мотоблок. Трагічний випадок стався 12 травня. Крики про допомогу почули місцеві жителі і викликали службу порятунку. Як стало відомо, під час обробки за допомогою мотоблоку земельної ділянки господар був травмований агрегатом а, опинившись під мотоблоком, він не зміг самостійно вибратися. Рятувальники витягли травмованого з під мотоблоку та передали чоловіка до рук лікарів швидкої медичної допомоги. Потерпілого терміново було доставлено до лікар. Проте врятувати життя чоловіку не вдалося. У Золотоноші горів заклад Національна лотерея». В його вітрину невідомий чоловік кинув коктейль Молотова. Приміщення закладу спалахнуло як сірник. Зрештою, вогонь перекинувся і на приміщення музичної школи, в якому розташовувався ігровий заклад. Згоріло 400 квадратних метрів даху, вигоріла сцена і два класи. Внаслідок пожежі дві людини загинули, одна особа отримала значні опіки. Уже незабаром територія першої міської лікарні, яка має статус парку, зміниться до невпізнаваності. У рамках громадського бюджету там планують провести реконструкцію. Планується створити розширені місця для відпочинку та спілкування пацієнтів та їх рідних, а також сформувати прогулянкові доріжки, які будуть слугувати своєрідним рідним теренкуром для одужуючих. Наразі проект проходить всі необхідні перевірки і експертизи. З 1 червня у Черкасах уже традиційно стартує пляжний сезон. Тож спеціальна комісія обстежила місця масового відпочинку людей на воді та їх готовність до купального сезону. Під час обстеження були відвідані комунальні і приватні пляжі, у них перевірили наявність рятувальних постів, вбиралень, переодягалень, сміттєвих контейнерів, поцікавилися, чи дотримуються санітарно-епідеміологічні вимоги. За результатами обстеження, придатними до купання визнали чотири пляжі: три комунальних суснівський, один, Пушкінський та Смілянський, та один приватний пляж Бочка. Всі інші місця масового відпочинку людей на воді, так звані приватні пляжі, за словами комісії, мають низку недоліків. Тож відпочивати на них можна тільки на власний страх і ризик. З вами була Анна Романенко та щотижневий підсумок новин. Бажаємо вам гарного настрою. Залишайтеся з нами.